Вітаю вас в ефірі «Файного ранку». Новини. Семирічного Максима, який був травмований від вибуху газу, сьогодні у Львові мають вдруге прооперувати. Про це повідомив волонтер Богдан Кіндій. Впродовж дня ми будемо дізнаватися про стан хлопчика. У львівському медзакладі Максим перебуватиме впродовж 3 тижнів разом із бабусею. Зазначу, вибух газу стався у Тернополі 17 липня ввечері на вулиці Пушкіна 1. Першого серпня – останній день, коли одержувачі субсидій можуть подати заяву на виплату частини невикористаних субсидій на оплату природного газу та електроенергії за період з 15 жовтня 2017 року до 15 квітня цього року. Одержувачі субсидій, які хочуть отримати виплату, мають звернутися до місцевих управлінь соціального захисту населення або уповноважених осіб сільських рад чи об'єднаних територіальних громад. До 29 серпня на Тернопільщині триватиме благодійна акція «Шкільний портфелик», під час якої збиратимуть учнівське приладдя для дітей з малозабезпечених і багатодітних родин. Організовує її благодійний фонд «Карітас». Цього року планують зібрати пакунки для 300 дітей. Роздадуть придбані шкільні приладдя 29 серпня о 12 годині в приміщенні благодійного фонду «Карітас», повідомив директор «Карітасу» отець Андрій Марчук. На цю пору це все. Побачимось через півгодини.